У День збройних сил ми прибули до захисників Станично-Луганського району. На одну з тих позицій, де відстань до ворога мінімальна. Тому армійці дуже сумлінно поставилися до облаштування свого опорного пункту. Позиції тут побудовані для ведення кругової оборони. Для боєприпасів, продовольства та ліків обладнали в окопах спеціальні льохи. Це повинно бути під руками, і боєприпаси сховані в такому місці, не під ногами. Все під руками. Також аптечки, кожна індивідуальна, але на бойовому посту теж. Противник теж не бачить переміщення наше по окопах. Можна закритись від ворожої кулі. Усе літо рили й будували недарма, кажуть армійці. Після оголошення воєнного стану в Україні ворог почав на передову стягувати техніку. Противник за останній період скупчується, тобто у них вже йде війська, вже підтягується. Постійно під'їжджають, шум, тобто готуються однозначно. За даними розвідки, окупанти провели ротацію. Замість професійних військових ворог передислокував сюди дилетантів. Підходять, дають знати, починають кричати, здавайтеся, прострілку роблять часто. Люди не обучені, це однозначно, тому що вони не мають ні маскування, нічого. Ми чуємо голоса, бачимо ліхтарики. Вони блукають в лісах. Попри близькість ворога, армійці вирішили свято бути. День Збройних сил на передовій цей підрозділ зустрічатиме вже вп'яте. Не було спочатку війни ще ні одного року, коли б ми відмічали його в ППД, десь в клубі, в якихось таких теплічних умовах. І в цьому році нам також видалося зустрічати його тут на передовій, на захисті наших рубежів нашої держави. До свята топлять лазню. Пропалимо баню, пропалимо там, тут пропалю я зараз, буду ставати, розпалювати. О, що грілася вода, що ввечері всі хлопці покупалися, що були всі на праздник помити, все як полагається. Також готують смачну вечерю. Олів'є буде. Буде салат з капусти і буде там якесь тушене м'ясо. І кажуть, гарного настрою окупанти зіпсувати захисникам не зможуть. Для підняття бойового духу мають спеціальну зброю – своїх бойових вепрів. Борка і Жорік. Борка – це більший, трохи, а Жорік – менший. Це теж оборонці Станиці? Так, охоронці, вони нам допомагають охороняти. Наш рота в Луганськ прийде. Та й порядок не веде. Всі кацапів нафіг звідси. Бути окопом – це дуже місно. Вікторія Ковальова, Петро Ковальов, Луганська область, 5 канал.